Останню реставрацію Невицького замку проводили ще на початку 70-х років минулого століття. Після того пам'ятка архітектури поступово занепадала. Не потрібна була фортеця ні сільській раді, на території якої вона знаходилася, ні вищій районній чи обласній раді. Можна з впевненістю стверджувати, що об'єкт від повної руйнації рятували небайдужі волонтери. Завдяки існуванню системи позашкільної освіти тут проводилася українська школа юних археологів на протязі багатьох років. Завдяки сприянню науково-дослідних інституцій спеціалізованих, завдяки потужному волонтерському руху, який об'єднав представників багатьох країн світу, ну біля 30 країн світу працювали, представників з 30 країн світу працювали у нас волонтерські ці археологічні експедиції. Обсяг робіт виконаний величезний. Саме в результаті таких археологічних волонтерських експедицій вдалося зібрати матеріал, що переконав світову спільноту у доцільності реставрації Невицького замку. Нам вдалося отримати, аргументувати проєкт на отримання гранту від Міністерства регіонального розвитку. Це хотілося б наголосити, що це європейські кошти, але конкурс організований був внутрішній за європейськими вимогами. І цей конкурс вдалося отримати, скажімо так, перемогу. Радості не було меж, адже на реалізацію проекту було передбачено 10 мільйонів 700 тисяч гривень. Ще додатково 500 тисяч виділили з обласного бюджету. Невицький замок є уже емблематикою декількох брендів. Якщо б впала стріха на донжоні, на ронделі, розпадується барбакан, вхідна зона, то, власне, втратилися б і ці бренди. Це бренд коньяка, це герб Ужгородського району, це кілька відомих картин, відомих закарпатських художників. Тому реставрація просто дуже необхідна. Всі чекали початку відновлювальних робіт, проте станом на червень 2018 року вони не стартували. Цього тижня голова ОДА на своєму сайті опублікував причини цієї затримки. Виявляється, прокуратура Закарпатської області подала апеляційну скаргу на рішення Ужгородського міськрайонного суду про передачу безхазяйної нерухомої речі Невицького замку у власність Кам'яницької сільради Ужгородського району. Ще в 2009 році Невицький замок внесено до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад, тому на момент винесення судом першої інстанції рішення він не був безхазяйним майном. Крім того, прокуратура області, департамент культури, облдержадміністрації та обласна рада не були залучені до участі в справі та відповідно проінформовані про час та дату судового розгляду, як і про оскаржуване рішення. Кам'янецька сільрада проігнорувала численні прохання повернути Невицький замок на баланс області, коментує апеляційну скаргу Геннадій Москаль. Таким чином, допоки суди не закінчаться, роботи не розпочнуть. Проблема лише одна. Проєкт має бути реалізований на протязі 18-19 років, але через низки причин кошти поки що не надійшли. Згідно проєкту, руїни Невицького замку мають законсервувати, відремонтувати вежі і провести ще ряд робіт. Півроку вже фактично згаяно і невідомо, коли закінчиться судова тяганина. Відповідно, кошти на реставрацію об'єкту надійдуть ще не скоро. Скільки часу залишиться на реалізацію проєкту і що встигнуть зробити – також загадка. І знову, якщо не байдужість, то незрозумілі амбіції певних осіб зводять нанівець шанс символу Ужгородського району на відновлення.